гарно звучить. Ближня нам, дружня, сусідська Рівненщина. Камерний хор «Кредо». Рівненська музична дитяча школа номер 2. Концертмейстер Савченко Наталія. Керівник Мис Тетяна. Ми розпочнемо з весни? З весни, бо я тепер узгоджую, бо або я йду не за сценарієм, або сценарій не йде за мною. Тому мушу узгоджувати. Але зрештою, не біда, коли я зміниш сценарію, правда? Якщо лягає пісня така на душу і голос, то чого б не заспівати? Хто знає, що ви потім ввечері в автобусі ви будете співати, правда? Можливо, взагалі щось зовсім не з репертуару. Ой, весна, весна, днем красна. Людмила Шукайло, частина 4, весна з кантати «Пори року». А тепер діти з Рівного на сцені, ви у залі, руки є у всіх.